Питання екології, захисту довкілля важливі в усі части. Від наших правильних дій буде залежати наше майбутнє. Тож сьогодні до нашої студії ми запросили Вадима Манюка, кандидата біологічних наук, доцента кафедри географії ДНУ імені Олеся Гончара. І дуже раді вас бачити, пане Вадиме. Будемо говорити про довкілля і про захист нашого навколишнього середовища. Тож, які проблеми на сьогоднішній день, на ваш погляд, ну просто най-най, от кричать просто. Добрий день. Найкричуща проблема оперативна, тобто те, що от зараз, от в цей момент, це проблема масових підпалів в природі. От вона завжди актуальна і зараз теж. І ми просто на це треба реагувати всім буквально зараз і не допускати цих ситуацій, щоб не було цих катастрофічних підпалів. Угу. Це операційна така проблема, яка от виникає зараз і буде ще місяць, як мінімум, актуальною. Але є більш глобальні і катастрофічні за наслідками проблеми, і з них я би виділив все ж таки на перше місце, поставив би проблему земельної, це не можна назвати реформою, змінами у ставленні до землі взагалі з боку всієї системи в нашому суспільстві, яка впливає на розподіл землі. І наслідком цих от відносин є те, що цілинні землі, які були недоторканими багато десятиліть, їх тепер масово розорюють, перерозподіляють і фактично продають. Угу. От. І масштаби цього явища просто колосальні. Це десятки тисяч гектарів по нашій тільки області. Тобто це нечуваний виклик для нас раніше. Ми говорили там про збереження однієї балки, одного якогось лісу чи степу. А тепер фактично над всіма балками існує така загроза. Ну, балками, ви маєте на увазі, це ж цілинні землі, які можна засадити, так? Ні. Чи взагалі все? Це якраз ті ділянки, острівці дикої природи, які збереглися так чи інакше. Це степові балки, в них переважно степова рослинність, буває іноді лучна, з острівцями лісу навіть, і все це зараз переводиться масово у приватну власність під різними там приводами. Я там не збираюсь коментувати юридичні аспекти цього питання, я в них не такий спеціаліст, але по наслідку, по наслідках, от землі, які раніше не оралися, це були землі природоохоронні, або по факту, або по... А як так? Тобто природоохоронна земля, вона ж недоторканою повинна бути, повинна бути, але, на жаль, знаходять якісь там ходи-виходи, правдами, неправдами, десь йдуть на відверті порушення законодавства, десь просто запускають такі схеми, коли Держгеокадастр офіційно дає дозвільну документацію, і начебто по документах можна, що таке закончить, по документах начебто можна, по факту, знову ж таки, закони у нас різні, по одному закону можна, по іншому не можна, але на той, що не можна, закривають очі. Ну, наприклад, у нас є закон про Червону книгу, і якщо в цьому місті хоча б є одна рослина, або тварина з Червоної книги, ми не можемо цю землю змінювати її статус, розорювати і забудовувати. Але цей закон завжди ігнорується фактично. Тобто ніхто на це не звертає уваги. І тисячі цих істот, мільйони іноді гинуть. Навіть ніколи ми не дізналися, що вони там були. Їх отак от розорали, засіяли і на тому крапку. А скільки це вже років триває? І через скільки років ми можемо взагалі позбутись усього, що було в Україні, що є зараз на сьогоднішній день поки що? Тривало це так чи інакше завжди. І от в радянську добу була проблема розорювання земель. Тоді, як нам, як мене навчали ще в радянську добу, що вже все розорено, залишилось тільки в заповідниках. Але воно було трошки не так. Балки залишалися, це неугіддя. Ну, вони це нікому не потрібні це були. Це круті так. схили. На них, вони були потрібні, на них пасли худобу. Так, корови, так. кози, вівці. І це були пасовища людей, які жили в селі. Зараз села знелюднили, худоби в рази менше, і в якийсь момент от ця потреба в палках, як в пасовищах, фактично зникла. Вони були фактично ну, такими забутими людьми, і завдяки цьому природа навіть відновилася за цей час. Завдяки цьому от на початку 2000-х було прийнято масштабну програму по створенню екологічної мережі в Україні. І от ці балочки, вони всі стали основою цієї екологічної мережі. На майбутнє вони мали бути заказниками, пам'ятками природи, якимись іншими заповідними об'єктами. Проте процес йшов коло. Хоча треба справедливо сказати, що частину таких балок все ж таки вдалося оголосити заповідними територіями. Заказники, переважно, і в нашій області площа таких земель зросла втричі після того, як цю програму оголосили і прийняли. Але от десь з 2017 року все пішло зовсім не так. Тобто жодних нових заповідних об'єктів у нас не з'являється. Натомість оці ділянки з екомережі, їх масово вилучають. Їх вилучають іноді незаконно. Тобто, знову ж таки, є рішення про надання землі у приватну власність, але ці землі
теоретично залишаються екомережею. Угу. Проте це ігнорується і їх розорюють і знищують під різними приладами. Чи можна щось зробити от в цьому напрямку? А, можливо, ось той осередок науковців буде стояти на варті і таки не дасть можливості далі розповсюджувати? Розумієте, тут не можна говорити, що науковці. Тут треба сподіватися на активність цього суспільства і не обов'язково науковців. Науковці – це живі люди, і якраз з боку науковців ми маємо часто проблем більше, ніж користі, хоч я сам представляю наукову спільноту. Саме науковці дають такі от папери, підписують, які потім обґрунтовують знищення тої чи іншої ділянки. От наука, ну знаєте, як розщеплення атома, так його можна використати на користь людині, можна зробити ядерну бомбу. Так само і з дикою природою. Науковець, який добре знається на екології, він може написати такий висновок. От я згадую, анекдотичний був такий висновок, але його сприйняли всерйоз. Було написано для якогось там такого гранітний берег Дніпра, дуже мальовничий. Було написано висновку, що побудова кар'єру в цьому місті не тільки не буде шкодити біорізноманіття, а ще й сприятиме його зростанню. Тобто всім зрозуміло, що це абсолютна профанація, все з точністю та навпаки, але це було підписано поважними науковцями, і це було прийнято за основу, щоб потім влаштувати цей кар'єр в водоохоронній зоні Дніпра, де були дуже цінні популяції рослин і тварин. Так що науковці, на жаль, сподіватись на науковців, треба сподіватися, як от найчастіше небайдужими бувають люди, які все ж таки поряд живуть, в них є якесь от відчуття важливості цієї землі, вони звикли, що віками це була там степ, чи це була якась така дика природа. І для них це особливо болюче бачити, як на очах все це знищується. Отакі люди часто якраз є ініціаторами того, щоб якось врятувати ділянки. Але ну, немає системного бачення з боку влади. Якщо поки влада не перегляне кардинально от ці помилки, які, скажімо так, зараз наробили, то ми нікуди не зрушимо вперед. Треба, щоб піти вперед, треба змінити принципово ставлення. Тобто, по факту, треба ввести зараз мораторій на всі ділянки, які от є в екомережі, їх під будь-якими приводами треба залишити в природному стані і не віддавати під приватизацію. Ну так, звичайно, треба взагалі думати про майбутнє, бо інакше, якщо це буде приватна територія, то вже все. Тоді вже ніхто не зможе вплинути ніяк, і там може бути і забудова, і взагалі можуть бути перекриті і річки невеличкі. Ми знаємо, що таких багато. Насправді. І взагалі ми можемо позбутись взагалі цієї цілої екосистеми. А ось ви казали про підпали, так? Це взагалі така проблема, мабуть, більше влітку актуальною є? Ні, ця проблема зараз... якраз проблема весни і осені, більше актуальна, особливо, а ще більше весни. Чому найбільше весни? Тому що весною зараз вся природа прокидається, сезон розмноження птахів почався, маленьких зайченят, тут уже зайченята зараз мають бути, прокидаються плазуни, рептилії, амфібії, жаби різні і так далі. І все це виходить на поверхню, а трава ще суха в цей час, і от в цей момент оті підпали, вони особливо страшні. А якраз на весну і припадає найбільша кількість підпалів. Влітку теж вони небезпечні так само, але зараз найвразливіше, тому що сезон розмноження і тому, що багато рідкісних видів якраз активні в цей час. Так, взагалі, коли дивишся отак, як чорним стало все навкруги, тобто часто стається, і невідомо, чи то може хтось кинув сірник, чи недопалок, наприклад, так, чи може це спеціально було зроблено? Ну, 90, я думаю, відсотків випадків це навмисні підпали. От, і є різні причини. Є люди, які просто розважаються, і таких достатньо. Є люди, які щиро думають, що вони так оздоровлюють природу. Така от логіка, що от ми спалили суху траву, а потім виросте свіжа зелена. Ну, тобто для них природа – це тільки трава, от, як біомаса, просто як фітомаса. Більше їм в голову нічого не приходить про те, що вони знищують цілий всесвіт, а на тому місці виростає одна якась тільки трава. От. Та й то, треба розуміти, що коли степ регулярно підпалюють, то трава з часом хороша трава зникає, цінна кормова, наприклад, а заростає, це дерева починають туди вселятися, дерева якраз більш стійкі до підпалів. Ну, це такі дерева, кущі більше. Акації, в'яз, мілколистий, це все чужинці, невластиві нашій флорі. Це і не ліс, і не степ, це таке якесь щось вторинне угруповання, в якому цінності ніякої не буде. Тобто, ну, люди цього не розуміють. Ну, це від незнання, як ви думаєте, так? Це більше? Від незнання, але ще у нас, я часто стикаюся з тим, що є небажання знати. Буває навіть в діалозі з людьми, які впливають на прийняття рішень також.
намагаєшся довести щось, і він в якийсь момент закривається, каже, це йде в розріз з його уявленням про світ. Ні, я далі слухати не хочу, тому що я думаю, що отак має бути. І діалог на цьому припиняється. Як я не намагаюся щось довести, людина закривається для подальшого, так мовити, навчання. Пане Дмитро, так, ну, зрозуміло, що є й таке, на жаль, це часто, так. Це часто. Тобто, от, да, на простому прикладі, йду лісом, ну, там біля села, і співає Дріст. Поряд стоїть чоловік і розказує своїй, мабуть, доньці, чи, може, онучка навіть, каже, це наш Соловейко співає. Я кажу, та ні, це ж Дріст співочий, насправді. Я то краще знаю, не треба мені тут навчати. І все. Тобто таких людей, так само він думатиме, що і траву треба палити, і те, що я скажу, не буде переконливо. Тут не все так просто. Пане Вадиме, ну от ви повернулись тільки з екскурсії і до нашої студії. Що це була за екскурсія, розкажіть, будь ласка. Це слушно, що ви запитали зараз, тому що от ми переживаємо такий, на мій погляд, цікавий період взагалі в історії нашого природознавства. Зараз є люди в нашому місті, і не тільки в нашому місті, а в регіоні, які охоче прагнуть відвідати екскурсійні маршрути просто в дику природу. Просто побачити пролісок, просто насолодитися свіжим повітрям у балці, подивитися краєвид. І це неймовірно. Це мене надихає, тому що, власне, ми для цього ці балки і хочемо зберегти. Тому що це набагато глибші цінності, і багато людей просто не відчувають дикої природи, а якщо не відчувають, то немає потреби в її збереженні. Вона просто стає непотрібною дійсно суспільству. Так, так. І, ну, поки є ще, наша, так? От, місця, поки що куди їх можна достатньо. Сходити. От, у нас зараз такий формат посередах, тобто люди, які, наприклад, по вихідних там не можуть, і такі є. От це коротенькі екскурсії, приміські, але виявляється, що навколо міста безліч таких ще є куточків, балочок. Ми їх відкриваємо і для себе, і для людей, разом їх досліджуємо. Угу. І це дійсно. А куди прекрасно. Вам найбільше подобається їздити? Це ж якийсь треба транспорт організувати, чи як? Ну, потім так, пішки так, пройтись, так? Так, зазвичай це змішані такий формат. От ми сьогодні вже, мабуть, кілометрів 5 встигли пройти зранку. От. Молодці. Причому, так, що в нашій ви... групі є люди, уже, яким давно за 50, будемо так говорити. А хто цікавиться взагалі більше? Найрізноманітніша категорія людей. Тобто тут у нас є, хоча, якщо говорити про гендерну рівність, все ж таки нерівно, більше у нас жінок зазвичай в таких подорожах. Ну, можливо, це природньо, жінки більше відчувають і хочуть контактувати, а чоловіки більш зайняті. Може вони зайняті, я тільки хотіла сказати, що чоловікові доводиться працювати більше. Ну, в усякому разі у нас так. Я сам вже ж ботанік, як хоч не хоч, але в наших мандрівках акцент в бік флори. Квіти, квіти вже, трави. Що вже зараз розцвітає? Ну, ми тільки от сьогодні побачили горицвіт весняний, брандушка, шафрани. Проліски вже є? Це рослини з Червоної книги України, до речі, вони цвітуть, слава Богу, ми їх знайшли. Проліски є вже давненько, ну, сьогодні ми їх не бачили, бо ми ходили по степовій місцевості, де степова флора. От, ну і так, там дрібнота, яку ми зазвичай взагалі не здогадуємося, що вона цвіте весною, там вероніки, веснянки, такі от перші комахи. Все-все. Від найменшої якоїсь там комашки до великих дерев, все-все нам цікаво. Ви, мабуть, взагалі дивитесь на кожен клаптик особливо і знаєте, що там і комашка може бути якась, і хтось може заховався, якийсь жучок, піднімаєте листочки і дивитесь, так? Так, ну, так. Бо... так. Від Всесвіту ми можемо піднятися десь на високу могилу і оглянути безмежний краєвид, а можемо спуститись десь, присісти на камінчик і розглядати маленьку там якусь там мох або якусь комашку. Ви більше так рослини, так, розповідаєте, які на нашій території є тут, так, які занесені до Червоної книги? Мабуть, більше. Можливо. Так, і ми не просто це розповідаємо. Важливо, що я намагаюся все ж таки проводити екскурсії в форматі справжнього екотуризму. Тобто справжнього – це значить відповідального. Ну, для прикладу, у нас є камінь, на камені росте мох. Звичайні екскурсанти, я думаю, ніколи б і в думку таке б не прийшло, що на камінь не можна ставати просто. От камінь а серед степу. А чому не можна ставати? Тому що на верхівці каменю ростуть мохи. Вони, може, і не в Червоній книзі навіть, але це своя мікроекосистема. Якщо ми станемо туди ногами, 5 туристів, 10, то ми розтопчемо цей мох, і він, а в мохові в цьому живуть міріади різних істот. Наскільки дбайливе ставлення. Тому ми підходимо, стоїмо поряд і розглядаємо цю красу збоку. І от в таких дрібничках, звісно, що у нас не можна там чіпати так первоцвіти можна так і так далі. Можна так і не ставати вже нікуди, бо станемо, там теж може якісь комашки, трава. Ну, в ідеалі то може і так, а ні, але насправді в природі все, просто треба розуміти, що цінне більше, що більше вразливе, а що може витримати. Якщо у нас там росте якийсь злак, трава така, от, то, що називають трава. Да?
то злаки, вони стійкі до витоптування, їм навпаки буває так, що чим більше топтиш, тим навіть краще, ну там інша історія. Самарський ліс – це також ще екскурсії у вас, і Самарський ліс дуже люблять мешканці нашого міста і ті люди, які живуть в селах. Що там цікавого можна побачити? І які, чи там теж такі от, екотуризми розвиває? Якби говорити про рейтинг, я не люблю рейтингів «Дикий пройдь», для мене все однаково цінно, навіть найдрібніша балочка якась. Але Самарський бір, безумовно, він буде в будь-якому рейтингу на першому місці. Йому немає рівних. Диво природи, яке в нашому краї. Це найбільший ліс в нашому регіоні. Це найпівденніший природний ліс також в степу. Це найбагатша екосистема. В ній кількість видів, флори, фауни більше, ніж будь-які інші ділянці нашого краю. Тому не дивно, що він приваблює, притягає людей. От, хоча, на жаль, останні десятиліття він також дуже змінюється. Змінюється не в кращу сторону, тому що зростає ця от рекреаційне навантаження на ліс, людей стає більше і більше, а ситуація ніким ззовні не контролюється із середини. Тобто, сміття кидає, так? Зростає сміття, зростає, іноді буває так, що от сезон тиші, і взагалі нікого не має бути в лісі, а там якісь змагання на квадроциклах можуть влаштувати, а в цей момент гніздяться журавлі, дуже чутливі птахи, і вони можуть просто покинути гніздування і загинуть ці жаровинятика. Пане Вадиме, а взагалі якось можна регулювати це все? Це ж все одно потрібно дозвіл мати, на такі змагання теж дозвіл треба, на те, що людина там, наприклад, щось підпалила, потрібно, щоб були штрафні санкції і так далі. Розумієте, тобто, взагалі... все це має бути, але щоб це було дієво, щоб воно працювало. Давно, більше 100 років тому, в світі знайшли форму. Це національні парки, це заповідники. І от якщо є національний парк, в ньому є штат людей, які отримують від держави регулярну зарплатню на те, що вони будуть якраз цілодобово фактично займатися цією роботою, буде результат. У нас, на жаль, немає національного парку на Самарі до сьогоднішнього дня, хоча просять його там створити вже більше 100 років, як тільки просять заповідати цю територію. І не тільки цей бір. Багато таких об'єктів, які мали б заповідати, але не заповідали. Заповідати мало, треба ще створити адміністрацію, щоб люди там працювали і виконували свої обов'язки. Тільки так це може. А от якісь такі спроби, давайте лісників попросимо, щоб вони там слідкували. Ні, вони не будуть, у них не буде цієї мотивації. Це не буде працювати так. Ну так, звичайно. Пане Вадиме, ну у вас є можливість звернутися до усіх людей, до мешканців нашого міста. Можливо, вони теж захочуть побувати на екскурсіях, або, можливо, просто, якщо будуть десь, то будуть розуміти, що, ось, наприклад, на високий камінь ставати не можна. Так, що треба дуже обережно ставитись до природи. Взагалі, до будь-якого клаптика, який ще є, яким ми можемо милуватися. Ну, так. Я думаю, що свідомі люди і так це на підсвідомості відчувають. А для тих, хто ще, можливо, не зовсім це зрозумів, все ж таки пам'ятайте, що в природі все важливо, все живе, і перш ніж поставити кудись ногу, або щось зламати, або щось забрати з собою, залишайте тільки спогади. Ми завжди це говоримо, що з мандрівки в дику природу треба забирати з собою тільки спогади. Ну і фотографії зараз також можна, більше нічого. І також, ну, в ідеалі то в дику природу має бути гід. От чому я, наприклад, за дикий туризм, за самостійний туризм, але все ж таки от ділянки дикої природи вразливі, все ж таки, крім спеціаліста, який знає цю місцевість багато глибше, звичайні люди можуть чогось не знати і просто по незнанню нашкодити. Тому, знову ж таки, по незнанню краще обійдіть якесь місце, не лізьте в хащі, це може бути і небезпечно, тому що там може бути якісь там кліщі, ще щось, комарі, а з іншого боку, ви точно не нашкодите природі. Я вам дуже дякую, пане Вадиме, дуже цікаво було вас послухати, і мені так подобається, як ви дбайливо ставитеся до навколишнього світу, до природи. Хочеться хоча б трошки, щоб ми повчилися у вас і також полюбили її так само, як і ви. Так, дякуємо вам і зустрінемось за декілька хвилин.